тому що спорт – це модно, і всі хочуть цим займатися, і це є дуже актуально в наш час. В нас у Хмельницькому їх налічується дуже багато, якщо брати всі спортивні майданчики та великі споруди міста. Зараз на нашій карті їх налічується близько 70 штук. І ми будемо працювати далі, щоб заповнити всю Хмельниччину, щоб кожен бажаючий міг знайти своє місце для заняття спорту. Основне завдання було створити такий сайт, в якому буде розміщено всі спортивні споруди, майданчики і стадіони нашого міста Хмельницького, для того, щоб було зручно знайти. Ну, інформація була зібрана нашими засідниками, і я отримав її всю для того, щоб організувати і згодом внести на сайт. Але ті проекти, які ми спільно плануємо проводити, вже є декілька таких, не знаю, чи можна так на загал оголошувати, ідей протягом літніх канікул, і ми намагаємося різнопланово молодь збирати тут, обмінюватися думками для того, щоб той вогонь, який вони приносять в собі, мати можливість розпорошити більшій кількості і звернути увагу хмельничан, підлітків, школярів, студентів, працюючих молодь, що тут і зараз ми можемо творити своє майбутнє.